Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. І починаємо одразу з позитиву, з гарного настрою, тому що до нашої студії завітала співачка. Це Аліна Малюга Більйонер. І маємо змогу подивитись на цю дівчину, цю співачку, і послухати ще і ту пісню, яка буде виходити, і одну академічну. І це, я думаю, що буде для нас сюрпризом і великим подарунком. Тому, Аліно, з задоволенням це все ми зробимо. Але спочатку хочеться з тобою познайомитись і дізнатися трошки про тебе, про те твоє захоплення, про ту твою справу усього життя. І чому ти взагалі обрала спів та музику для себе? По-перше, всім добрий день. Привіт, Юлічка. Чому саме музика? Ну, мені здається, я з самого дитинства, я пам'ятаю, як тато, я прокидалася від музики. Пам'ятаєш такий ще Ямаха магнітофон був? І він ставив таку фірму, знаєш, таку зарубіжну музику на англійській мові. І я пам'ятаю, як я в садочок вставала під цю музику. І, мабуть, ще з дитинства я впитувала, да, оцей музичний вайб, так скажемо. І мені тато розказував, що його мій дідусь любив грати на гітарі і співав українські народні пісні. А ти на якому інструменті граєш? Я на фортепіано граю. І ти ходила в музичну школу, так? Тебе відправили? У мене повністю музична освіта, так. Тому що я після закінчення школи, після 9 класу, я зрозуміла, що я не хочу йти в 10-11. Я вже точно знаю, що я буду співачкою, я хочу зв'язати своє життя з музикою. Не хочу ніякі мединститути, пединститути. Суто ось музична освіта. І так я закінчила музичну школу, училище культури і університет культури. Угу. Ну так, повну освіту отримала музичну, так? Так. З якої спеціальності? Який предмет тобі найбільше? Предмет, ну в дипломі написано, що я диригент народного хору, артист-вокаліст і викладач. Ти можеш працювати в цьому напрямку. Так. А як ти своє життя потім з цим пов'язала? Чи працювала десь? Звісно, працювала. Я себе дуже довго шукала, по-перше. І я весь час, як начебто від музики, хотіла втікти. Чому? Від пісень. Як це? Ну, тому що суспільство, знаєш, ми ж всі зараз, час змінюється, і вже інші часи, а раніше якось ти слухав, що кажуть інші, що на музиці грошей багато не заробиш, що музиканти, вони всі бідні, голодні. І, мабуть, я піддавалась цій... Ну, не всі ж музиканти бідні, голодні. Не всі. Так? Це, знаєш, це, мабуть, мислення треба спочатку змінювати, а потім вже... Але все одно ти співала. Попри те, що ти чула... Звісно, я весь час співала. Коли в мене народилась донечка, вона мені казала: «Мамо, не співай, закрий рота». Мене це так ображало. Знаєш, діти хочуть колискових, засинають під мамин спів, а тут таке. Ні, зараз вона каже: «Співай мені колискову». А тоді, ну вона маленька, вона тоді не розуміла. А мені хотілося, знаєш, як мама в декретній відпустці. Хочеться якоїсь творчості. Тому що до цього в мене була активна концертна діяльність, виступи, а тут все зупинилося. І я така думаю: все, я не співачка, я не буду співати, я мама, я жінка свого чоловіка, я буду готувати борщі, ліпити вареники. Ну, то ж не про тебе, правда? Це зовсім не про мене. Алін, ну що, ми тепер можемо почути щось із твого Боже, репертуару? Так швидко. Ну, так, давай. Час просто зараз... так швидко йде, знаєш? Так, да. У мене зараз вийде перша моя пісня. Я в шоці. Я до цього писала пісні, але саме зараз, десь рік часу назад, 2 роки, я відкрила в собі талант, що я можу писати пісні. Я і до цього писала їх, да? І в мене так якось, я відчуваю пісню як медитацію. Для мене пісня – це зцілення, да? Коли мені
наприклад, сумно, я сідаю за фортепіано, співаю пісню. Мені весело, я також співаю пісню. І я передаю це іншим. І ось вийшла зараз пісня, я дівчині написала пісню. Ми познайомилися з нею в Казахстані. Ми проходили там одне навчання, і я поділилася з нею, кажу, представляєш, я записала свою пісню. Вона каже, я теж хочу, давай. І я повністю її спродюсувала, пісню під ключ. Ось вона нещодавно вийшла, і зараз виходить моя на українській мові. Називається «Не забирай мене». О, Боже, в мене вже голос тремтить. Та, ну, ти можеш трошки чаю? Да, добре, дякую. Так, щоб трошки, знаєш, заспокоїтись. З лимоном, як я люблю. І, знаєш, зараз саме час. Саме час для того, щоб розкривалися таланти. Щоб українська музика лунала, і щоб вона була різних напрямків, різних жанрів. Щоб ми нарешті насолодилися українським мистецтвом. Тому що ми постійно когось десь слухали, так? А свого мало розвивали. І от зараз саме той час, твій вихід. Так, і знаєш, так якось сталося, що я собі заборонила співати 5 років, я взагалі не співала, ніде мене не було видно. І коли почалась війна, я зрозуміла, що я не можу більше приховувати це, і народилася ця пісня. Вона про те, що я ніколи не скорюся, там, не віддам душу свою. Я буду продовжувати робити те, що хочу я. Ось. Все, презентація відбулася, Аліна. А тепер можна маленький шматочок цієї пісні послухати. Не забирай моєї радості, коли прийде печаль. Не забирай моєї радості, коли щаслива я. Холодна зима настала. Мені тебе так не вистачало. А далі? Браво. Скоро буде. Дуже класно, Аліна, ти знаєш, тебе такий голос, такий, який, знаєш, він переливи має. Ну, це ти багато років, мабуть, його вибудовувала, щоб він так звучав? Багато. Я ще володію 3 манерами. Народною манерою, академічною і естрадною. Раніше я думала, що це моя карма. Чому? Щось треба вибрати одне. Або йти в оперу, там, де академічний спів, або співати народною манерою, або естрадні пісні, як на естраді. А що тобі хотілося найбільше? А мені все подобається. Я не можу, і я тоді не могла приділитися і думала, вважала, що я якась неправильна. Ти розумієш? Там в когось суто естрадні пісні він співає і собі задоволений. А мені подобалось і це, і це, і це. І раніше я це... тоді і часи такі були, і, мабуть, все-таки все, розумієш? А ми зараз, до речі, бачимо світлини вже, і ти тут така, і твоя донечка, і чоловік, всі, родина тебе підтримує, до речі. Як вони ставляться до твого такого спрямування вже зараз музичного, що ти почала розвиватися по-новій, і ти вже відкрила в собі друге дихання, можна так сказати? Дуже сприймають. Вони завжди мене підтримують і... кажуть, давай, ти все можеш, іди. І ти вже тепер будеш з цією піснею, вже і кліп зробили? Чи ще ні? Чи це вона просто аудіоверсія? Я чекаю зараз аранжування вже з моїм голосом. Це я вчора фінальну версію вже записала, там бек-вокал, всі діла. А бек-вокал хто тобі допомагає? Я, звісно, сама? Я. Сама так, пишеш так, і бек-вокал? Сама пишу. Це велика робота. Ти знаєш, коли ти розумієшся на цьому, і ти знаєш, як повинна звучати твоя остаточна версія, то ти розумієш, скільки тобі етапів потрібно пройти, і скільки роботи треба зробити, щоб вийшла хоча б одна пісня. А коли їх було в тебе багато, і ти знаєш весь процес, то, мабуть, зібратися з думками і взагалі це зробити, це, мабуть, найважче. Це час. Це дійсно час. Я визрівала дуже довго, тому що я і вчилася і аранжування писати. Я вчилася, я прям
Ну, я якби готувалася до цього, розумієш? Ось цей час настав. Ну, не, я не знаю ще, коли буде реліз пісні. Я думаю, що на протязі місяця. Угу. А як взагалі зараз пробиватися співакам? Ось, знаєш, все зупинилося, і якщо були ще раніше концерти, то зараз благодійні концерти. Так? Це зараз співаки підтримують один одного, підтримують як і своїх колег, так і обов'язково це і воїнів, і суспільство, тому що суспільство його теж треба підтримувати, згуртовувати, і це така велика місія. Зараз так, так. Я на початку співаків. Війни також в мене було внутрішній поклик. Я організовувала благодійні вечори, збирала музикантів, і ми співали, збирали гроші і віддавали тим, хто потребує. Угу. А що, що співали? Як, кого збирали? Взагалі, як це відбувалося? Орендувалося приміщення. Також ми запрошували телевізійників, щоб вони знімали репортажі. І по своїм знайомим, десь хтось в Інстаграм розповів. В основному наше коло друзів було. А зараз так все побудовано, бачиш, в суспільстві, що всі якось так хочуть бачити своїх людей, так? Ну, тобто на широкі кола дуже важко претендувати одразу співакові, будь-якому, навіть якщо це зараз відомі люди, то є реклама, звичайно, є концерти, але все одно такого життя, як раніше, у співаків зараз немає. Це, мабуть, проходить якийсь процес трансформації. Так, але, знаєш, я вважаю, що саме сьогодні для співаків самий влучний час, тому що з появою соцмережей можна стати, і я вважаю, що кожна людина має співати і записати свою пісню. Так. Так. Як? Я за це топлю. Ну, знаєш, українці, які співають. Навіть якщо ти не вмієш співати, всі вміють співати. Якщо в тебе є голос, ти розмовляєш, то ти апріорі можеш співати. Угу. Просто тобі треба знайти того самого викладача, який не буде тебе саме навчати нотам, а саме буде навчати, як звучить твоя душа. Ого. Розумієш? Угу. Тому що заспівати пісню, написати пісню – це про дуже великий страх. Не просто сказати, а заспівати. Я своїм ученикам дуже часто даю таке завдання – вийти в торговий центр і співати пісню. Ого. Серед людей. Так, і це що? Прям про страх, це про проявленість. А, і так роблять? Виходять і співають? Роблять, не всі, звісно, але роблять. А ти так можеш зробити? Вийти, я сама так нещодавно влітку робила, і мені теж було страшно. Ти розумієш, наскільки це глибинний якийсь страх? Але я розумію, що якщо я туди не піду, то я буду щось іншого боятись. Тобто те, що я не піду в торговий центр, це нічого не означає. Але якась моя частинка проявленості вдома, от трошки не відкриваюся, так, на людях трошки не відкриваюся. А зараз світ змінився, треба навпаки віддавати більше. Не бути таким, знаєш, все собі, там щось там побув, безкоштовне щось попробував, там щось безкоштовне попробував. Знаєш, треба більше віддавати, більше проявлятися. І тоді Всесвіт буде тобі дарувати, відкривати твої двері і як це буде твої мрії здійснювати. Слухай, ось. Ти подивися, який ти дала зараз лайфхак усім, хто нас дивився. Люди можуть вийти та будь-куди, там на вулицю, в торгівельний центр, ще кудись, там, де є багато людей. І, а ось так навіть собі уявити, що ти можеш вийти і заспівати. Це непросте завдання. Так, я тобі даю це завдання. О, серйозно? Ну, добре, я добре. Я з тобою піду, тебе буду знімати. Добре. Підтримувати. Аліно, ну, треба спочатку пісню вибрати. Знімемо. Добре, добре. Я погоджуюсь. Все, супер. Домовились. Домовились. Ну, ти знаєш, я так сказала, а тепер думаю, як... Ні, сказала вже все, треба робити. Все. Алін, а ти ще казала, що можеш академічно
порадувати нас своїм академічним виконанням. Я дуже люблю, тому що я пам'ятаю, я колись ще були часи, я співала в ресторані, і коли якийсь попсовий хіт співаєш, так, все нормально, да. А коли я бачу, що вони щось дуже там їдять, стаканами грюкають, така, так, все, настав час академічної пісні. Включаю академічну пісню, і одразу така вся увага на мене, на голос. Такі вау, такі підходять, плескають. Ну, щось з людиною відбувається. Ми ж не звикли ходити в оперний театр, наприклад, слухати класичну музику, так? Ну, тому що нас не навчають цьому. Це якщо ти сама не включиш, не прочитаєш, не будеш знати, що це виховує там. І мозок розвиває, да? І виховує якусь людяність, щирість. Да? Тобто ти їх, можна сказати, привчала до того, що може бути. Як це? Що таке музика справжня? От послухайте, досить їсти. Ну це якось в мене... Я просто проявляла свій талант ще один. І дивилася, як реагують люди. І ось. Ну добре, Аліночка, послухаємо? Да, давай. О, мій бабіно коро, мій п'ячі белобіло, андарин портароса, а далі. Ого! Аліно, браво, браво. Знаєш, коли так дивишся, наскільки ти багатогранна, скільки ти можеш усього, і як ти можеш дивувати людей, то справді, ти уявляєш, естрадна співачка не може, мабуть, собі дозволити отак розкидатися таким талантом. Ти багато всього вмієш, і ну, ні в якому разі не можна залишати це. Це мистецтво, це те, що ти можеш дарувати світові. Я думаю, скоро Україна повинна дізнатися про те, що в нас є такі люди, що вони так вміють співати і що є зараз на кого рівнятися. Тому я тобі дуже дякую. То можеш ще народну? Народну ще можеш? Давай! Ну покажу тобі вже. Все, що вмієш. Все, що вмієш. Всі кладізі, як моя каже свекруха, покажи мені кладізь. Відкрий. Так. Народно. Треба перестроїтись, тому що народний спів, народне звучання, воно більш горлове, йде на зуби. Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів. Ой, Аліно! Ну ти що, Аліна, це круто, це все, що ти робиш, це просто неймовірно. І я тобі бажаю великого успіху. Я знаю, що ще трошки, і вже ми повинні дізнатися, ми повинні знати, що є у нас в Дніпрі, в нашому місті, такі талановиті люди. І ми дуже дякуємо, що ти сьогодні подарувала нам оце чудове звучання, таке от різнобічне, естрадне, народне, оперне. І це все ти. А скажи чесно, що тобі? Яка що найбільше мені сподобалось? Так. Я не можу сказати, воно все різне. І тут не можна обрати. Тобі треба все робити справді. Отак, як ти казала, що не могла довго визначитися. А неможливо визначитися. А в мене ще є мрія поєднати в одній пісні
3 звучання. Все, будемо чекати на ось те, що ти це зробиш обов'язково. Підписуйтесь на мене. Аліна Малюга сьогодні була в нашій студії, і я знаю точно, що успіх буде обов'язково. Дякуємо тобі, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.